Упродовж квітня-травня триває двомісячник із охорони рибних ресурсів. У цей період, як відомо, відбувається нерест риби, тому екологи та правоохоронці звертаються до громадян із проханням утриматися від рибальства. Крім того, у водоохоронних зонах та прибережних захисних смугах водних об'єктів заборонено проведення будь-яких господарських робіт, які можуть негативно вплинути на проходження нересту. З 1 квітня протягом 2 місяців на Прикарпатті заборонений промисловий та аматорський вилов риби. Міліція та інші служби будуть проводити профілактичні заходи з метою виявлення осіб, які займаються незаконним виловом і торгівлею живими водними ресурсами. На період проведення заходів створяться спільні мобільні групи з числа правоохоронців, рибохорони, членів громадських формувань і представників засобів масової інформації. Під час даного двомісячника на території водойм заборонений аматорський та промисловий вилов риби. Під час даного місячника на території нашого обслуговування проводиться спільно із засобами масової інформації, з рибоохороною, з іншими органами проводяться спільні рейди по виявленню фактів браконьєрства незаконного вилову риби. Під час даного двомісячника, який проводиться на території нашого району, заборонений переїзд любими транспортними засобами через річки, також заборонений вивіз піщано-гравійної суміші. Під час подворових обходів дільничні інспектори міліції проводитимуть роз'яснювальну роботу з населенням. Правоохоронці інформуватимуть громадян щодо відповідальності за порушення правил рибальства під час весняно-літньої заборони та виявлятимуть осіб, які займаються браконьєрством. Також під контроль візьмуть осіб, які раніше притягувалися до адміністративної чи кримінальної відповідальності за незаконний вилов риби та виготовлення або збут заборонених знарядь вилову. Згідно із статтею 249 Кримінального кодексу України, незаконне заняття рибним, тваринним або іншим водним добувним промислом карається штрафом до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або ж обмеженням волі на термін до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.